Ми знаходимося на кропивницьких каналізаційних очисних спорудах, які очищають стоки міста Кропивницький. Каналізаційні очисні споруди попередньо були розраховані на 60 тисяч метрів кубічних, відпрацювали свій ресурс більше 40 років і було прийнято рішення про їхню реконструкцію. В рамках проєкту «Кредит Світового банку. Розвиток міської інфраструктури 2» було проведено тендерні процедури, за якими був визначений переможець з реалізації реконструкції. Переможець веде реконструкцію. Ну і в рамках підбору обладнання ми з переможцем та з міжнародним консультантом визначили найоптимальніший варіант ціна-якість обладнання, європейський виробник, компанія «Грюнфос». Обладнання «Грюнфос», що застосовується на різних етапах механічної і біологічної очистки стічних вод, а це і енергоефективні насоси, утворювачі потоку, змішувачі, аераційна система, станції дозування хімічних реагентів, забезпечить ефективний процес очистки стічних вод, а також суттєво знижить енерговитрати і інші операційні витрати і підвищить надійність такого важливого об'єкту. Спеціалісти КП «Дніпро Кіровоград» та КСМ «Груп» провели колосальну роботу для реалізації цього проєкту та досягнення кінцевих показників і проявили свій професіоналізм. Сьогодні відбувається технологічний запуск відреконструйованої першої черги міських каналізаційних споруд міста Кропивницький. Запуск проходить за сприянням компанії «Грюнфос Україна». Завдяки їхнім спеціалістам відбувається наладка технологічного обладнання, яке буде приймати участь у процесі очищення стічних вод міста Кропивницький. Цей проєкт є важливим не лише для міста Кропивницький, в якому проживає більше ніж 200 тисяч людей, а й насамперед для екології регіону, майбутніх поколінь і має стати прикладом для наслідування в інших містах України. І ми у «Грюнфос» пишаємося тим, що приймаємо участь у реалізації цього масштабного проєкту.